У Рожищенській громаді на 33-й позачерговій сесії депутати розглянули питання закриття трьох шкіл і перепрофілювання Сокільського ліцею, розповів рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук. На засідання обранців приїхали майже два десятки батьків із сіл Сокіл і Духча, аби висловити протест проти того, щоб у школі запроваджували 9-річне навчання, каже мама дев'ятикласника Лариса Давидюк. Я ж розраховую, що він буде середню освіту здобувати в ліцеї. Хочеться, щоб дитина довчилася вдома на місці. Нам не обіцяють, що буде доїзд, тільки своїми силами треба, щоб дитина добиратися. Ні автобуса, ні дороги відповідної немає. Це треба орієнтовно в 7 ранку вставати, якщо вже вони нас орієнтують на маршрутку, хоча я проти цього. Тому що хто в цей проміжок часу буде відповідальний за наших дітей, хто буде відповідальний, коли повітряна тривога, і кому діти тоді підпорядковуються, ні школі, ні батькам. Привикла до цього місця, мені було би в першу чергу стресово переходити в інший навчальний заклад. І так як це останній 11 клас, мені потрібно так само готуватись і здавати екзамени. Сокільський ліцей потрібно змінити на гімназію з 9-річним навчанням, щоб заклад був самодостатнім, каже депутат, начальник гуманітарного відділу Рожчинської міськради Ігор Кузава. З його слів, у ліцеї навчається 94 дитини у класах в середньому по 7-8 учнів. Вчити одного учня у школі села Сокіл вартує понад 46 тисяч гривень. Це дорого для бюджету громади і грошей на фінансування немає, тож потрібна оптимізація школи у Соколі, каже міський голова В'ячеслав Поліщук. На дітях економити? Економія йде в раціональну... А на вас економити не можна? Дивіться. На вас економити? На нас економія йшла і минулого року, і цього року економія... Після обговорення на голосування винесли проєкт зі змінами. Він передбачає перепрофілювання Сокільського ліцею у гімназію з 1 вересня 2024 року. Директору рекомендовано не набирати учнів до 10 класу з 1 вересня цього року, а 11-класники довчаться у школі, розповів міський голова В'ячеслав Поліщук. 17 голосами рожищенські депутати підтримали рішення. Усього були присутні 20, троє утрималися. Серед них депутат Валерій Куденчук. Немає підвозу учнів, ніяких закриття чи реорганізації шкіл. З початку війни у нас було 6 шкільних автобусів, нас вже забрали 3 шкільних автобуси. Не зможемо забезпечити довіз учнів шкільними автобусами, але в нас вже є практика, що ми заключаємо договори з приватними перевізниками і всі затрати ми компенсуємо перевізнику. Для школи то є негативно, для села. Діти ходять в такий час, коли воєнний стан, коли в будь-який момент можуть летіти ракети, можуть бути ДРГ навіть на території нашій, і наші діти будуть добиратися, їздити, можна сказати, не буде контролю. Якщо в класі 6-8 дітей, а реальна можливість є скласти, щоб було 24 дитини в класі, це і клас повноцінний, і навчальний процес адекватний. Коли ми закрили, це десь в межах 700 тисяч гривень. Зараз залишається 11 клас. Я не готовий сказати, яка це сума, але, по крайній мірі, це економія. Також депутати під час сесії проголосували за закриття трьох малокомплектних шкіл громади, каже Ігор Кузава. Ми сьогодні ліквідували Тихотинську гімназію, Оленівську гімназію, Луківську початкову школу. Усі заклади освіти, які ми сьогодні ліквідували, їздить шкільний автобус і підвозить до найближчих закладів освіти. Скільки на Волині усього малокомплектних шкіл, Суспільне на брифінгу запитало у заступниці начальника обласного управління освіти Тетяни Соломіної. Не готова вам сказати. Це в радіусі було малочисельні і малокомплектні. Малокомплектні – це там, де немає певної паралелі, а малочисельні – це менше 10 учнів початкова школа, там порядка 100 шкіл. І сільська місцевість – це 75% закладів наших. Оксана Євпак, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.